Привіт! Я хотіла б запросити вас до подкасту з різних педагогічних питань. Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву тему цукор. Цукор буквально проходить через увесь наш шлунок, і тому стосується всіх нас. Мета цього подкасту не демонізувати цукор, але пролити світло на продукти, які представляють типові цукрові пастки для нас і наших дітей. Може гарантувати вам, ви будете здивовані. Цукор часто міститься в тих продуктах, в яких ми не очікуємо знайти його, а його міститься там дуже багато. Я вкажу на 8 замаскованих помп і представлю вам здорові альтернативи, можливо, після вам захочеться спробувати більш свідоме споживання цукру для вас і ваших дітей. Світова Організація Охорони здоров'я рекомендує. Щоб вільний цукор становив менше 10% в ідеалі навіть менше 5 добового запасу енергії. На жаль, реальність насправді інакша. Але не тому, що ми недбало ставимось до вибору того, що ми або наші діти їмо. Ні. Сказали б, що більшість батьків дуже уважні до того, що пропонують своїм дітям в якості їжі. Проблема це прихований цукор. Що станеться, якщо діти будуть їсти забагато цукру? Як ми всі знаємо, цукор шкідливий для наших зубів, оскільки сприяє каріясу. Крім того, цукор також може призвести до зайвої ваги. Надмірне споживання цукру викликає деякі захворювання, такі як високий тиск, цукровий діабет і ожиріння? Цукор також може бути причиною фізичного та психологічного стану. Діти здаються більш збудженими або занадто втомленими. Як ми можемо виявити ці цукрові пастки? Ми називаємо їх цукровими пастками, тому що ми не очікуємо знайти таку велику кількість цукру в цих продуктах. Реклама грає важливу роль у тому, як ми сприймаємо їжу. Тільки подумайте, скільки реклами оточує нас. Батьки, ми ж як клієнти, Можемо легко загубитись в цих джунглях рекламних роликів, в яких емоції дітей використовуються для правильної моделі поведінки і для, і для покупок. Вироби поєднуються з іграшками, розмальовками, конкурсами, з призами або лотереями. З такими приманками цілком природно, що діти вимагають саме таких продуктів. Зараз ми з Юлією визначимо ці вісім продуктів, що містять прихований цукор. І мені цікаво, чи ви знали про них? Особисто я не, не знала. До того, як занурилась в цю тему більш детальніше. Привіт! І так, цукрова пастка номер 1 це фруктовий сік, який ми купуємо в магазині. Чи знали ви, що один стакан яблучного соку вміщує до восьми кубіків цукру? Ви можете запитати себе, а як можна зробити фруктовий сік здоровішим. Розбавте його! Просто розбавте його водою, не пити фруктовий сік чистим. Пропонуйте його розбавленим водою своїм дітям. В цей момент ви виконуєте важливу роль дорослого, якого наслідують діто. Тут е, вступає в дію ваша основна функція, ви є прикладом для наслідування. 95% дітей вчаться на вашому прикладі. Це означає, що якщо я оберу склянку чистого пальцівного соку, Моя дитина теж захоче чисту склянку апельсинового соку. А якщо я розбавлю сік водою, моя дитина теж прийме цю звичку. Хм, цікаво. А от друга цукрова бомба це також соки, але з м'якотю і соки прямого віджиму для малюків або дітей старшого віку. Ми часто їм таке купуємо. Деякі з них становлять половину щоденної норми цукру для дітей. Більш здоровою альтернативою будуть, звичайно, же свіжі фрукти. Справжні фрукти мають переваги не лише щодо поживних речовин. Наприклад, змішування фруктів веде до втрати волокон, які так важливі для нашого харчування. Також, коли ми жуємо фрукти, це сприяє розвитку моторних навичок ротової порожнини та язика і тим самим підтримує природній мовленнєвий розвиток дітей і захистить вас від логопеда. Третя цукрова бомба це печиво для немовлят і дітей. Ви можете також знайти альтернативи без цукру в супермаркети. Коли ви їх шукаєте, будь ласка, пам'ятайте, що біологічні продукти не обов'язково містять менше цукру. Звичайно, найкращий варіант самому спекти таке печиво і заморозити, щоб воно у вас завжди було вдома в якості резерву. Хм. Наступні цукрові бомби, про які ми хотіли розповісти, приховань у фруктових йогуртах, пудингах і сирних кремах. Одна чашка йогурту містить до 7 кубиків цукру. Тому такі продукти слід пропонувати дітям як солодощі, а не як перекуси. Ви, можливо, шукаєте здорові альтернативи? Поєднуйте натуральний або рослинний йогурт з фруктами. Розімніть банан веделкою, вмішайте його в йогурт. Також можна додавати варення і за дуже короткий проміжок часу ви отримаєте здорову альтернативу. Um... От ще одну цукрову пастку представляють сухі сніданки. Яскрава упаковка є однією з основних причин, чому діти хочуть їх з'їсти. А ви можете допомогти дітям, змішавши їх з вівсом, пшоном або хрещаними пластівцями, ці сухі сніданки, ви можете зробити їх здоровішими. Тут можна купити шоколадні краплі без цукру і додавати їх до каш. Ви повинні звернути особливу увагу на все, що називається хрустким. Щоразу, коли продукт називається хрустким, знайте, там міститься багато цукру. От, наприклад, в одній чашці фруктових злаків міститься близько 6 кубіків цукру. Цукрову бомбу номер 6 можна знайти у фруктових батончиках. Так само, як і каші, фрукти, горіхи і насіння, ми можемо використовувати як здорову альтернативу ним. Доречно буде обирати сезонні та місцеві фрукти замість сухофруктів. Майте на увазі, сухофрукти містять у собі більше цукру, ніж свіжі. Наприклад, одна миска родзинок складається десь з 12 кубиків цукру. Це немало. Е, ну і цукрова бомба, е, якої багато людей не очікували, це напівфабрикати. Одна порція напівфабрикатів. Може містити до 13 кубіків цукру. А хто б міг припустити, що цукор можна знайти в звичайній їжі, чи не так? Ви от коли-небудь дійсно переглядали інформацію про харчові продукти ну, на зворотній стороні упаковки. Використання зручних продуктів абсолютно нормально, однак ви можете поєднувати їх зі здоровими гарнірами. Також запитайте у ваших дітей, що вони б хотіли додати до деяких простих страв. І в них може бути більше креативних ідей щодо цього. Про такі речі вони думають, про які ми і не думаємо. І це може надихнути вас, спробувати щось нове. Восьма і остання бомба, яку ми хочемо вам представити, це смузі. Одна велика чашка смузі може вміщувати до 20 кубиків цукру. Ми не очікуємо так багато цукру, бо ми це п'ємо. Хоча воно складається і просто з перейманих фруктів. В смузі краще вважати закускою, їсти її ложкою. Також а, спробуйте додати всередину якісь зелені овочі. І таким чином ви знижуєте рівень цукру в смузі в рази. Ну і підсумовуючи, хочемо пояснити, що загальна заборона на цукор є абсолютно недоречною. Багато людей люблять цукор. Як батьки ми повинні бути прикладом здорового та свідомого способу життя, навчити наших дітей правильно відноситися до солодощів, вчити їх освідомлено вживати цукор. У дітей часто буває різне відношення до цього, але намагайтесь дотримуватися саме своєї позиції до здорового харчування. Ваші діти колись будуть вам вдячні. І, можливо, одного разу ви це відчуєте. Коли діти реалізують те, що ви завжди намагалися їм передати, ми сподіваємося, з Тетянкою, що ви знайшли нове натхнення для більш свідомого споживання цукру і, можливо, врахуйте це під час вашого наступного походу в продуктовий магазин з дитиною. Дякуємо за увагу! Бажаємо вам всього найкращого, будьте щасливі і почуємось.